Сьогодні печемо максимально корисний хліб. Мінімум інгредієнтів, жодної хімії, тільки справжній чистий смак для вашого здоров'я. Багато хто боїться цільнозернового борошна, хоча саме в ньому найбільше користі. А з Levito Madre батон вийде правильним та повітряним. Покажу свій простий метод замісу, який легко впишеться у ваш звичайний день, якщо підійти до справи з розумінням. Подивіться, який м'якуш. Саме таким він і має бути в ідеальному батоні. Для батона нам потрібно 2 види борошна, закваска, сіль, цукор, вода та вершкове масло. З інвентарю – миска, ложка і ваги. Ну що, побачили? Нічого незвичайного. Все дуже просто. Отже, нам потрібно 180 грамів активної закваски Levito Madre, ось такої. Закваска виросла утричі, і одразу скажу, хто хоче пекти хліб і випічку на заквасці, та кому потрібна закваска Levito Madre або житня, ви можете замовити її у мене. Посилання на замовлення буде в описі під відео та телеграм-каналі. Гляньте, які красиві пори. Відбирай 180 грамів закваски. Залишки, які залишились, підгодую і знову відправлю в холодильник. А хто не знає, як активувати закваску, гляньте відео. Також буде в описі. Далі додаю 295 грамів води кімнатної температури, і тепер потрібно розчинити закваску у воді. Це можна зробити руками, виделкою, або більш всього мені подобається робити це блендером. Але сьогодні буду розминати виделкою, так як нема електроенергії. Хочу сказати, що випічка на заквасці для тих, хто цінує смачну, здорову та якісну їжу. Тож, друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Також ви можете підтримати розвиток каналу фінансово та стати його спонсором. Кнопка спонсорства знаходиться під кожним відео. І тим самим у мене буде більше часу на нові та корисні рецепти. Отже, закваску я розчинив. Далі потрібно просіяти 300 грамів білого борошна вищого гатунку та 240 грамів пшеничного цільнозернового борошна. Просіюю борошно, щоб додатково наситити його киснем та очистити від небажаних часточок. Таке теж трапляється. У результаті ми отримаємо більш корисний рецепт батона на заквасці завдяки додаванню цільнозернового борошна. На початковому етапі замісу головне не поспішати. Багато хто робить помилку і додає зайве борошно або воду, коли бачить, що тісто липне до рук або занадто туге. Не робіть цього. Цільнозерновому борошну потрібен час, щоб увібрати вологу. Ви зараз бачите, як текстура поступово змінюється. Від грудочок ми переходимо до більш однорідного стану. Саме в цей момент закваска Levito Madre починає, можна сказати, знайомитися з борошном. Ми не просто змішуємо інгредієнти, ми будуємо каркас для нашого майбутнього батону. Заміс руками – це найкращий спосіб контролювати вологість. Якщо ви працюєте вдома, цей процес – справжня терапія. Бачите, як тісто стає еластичним? Це розкривається клейковина. Саме вона втримає бульбашки повітря всередині, щоб ваш батон не упав у духовці, а виріс і розкрився по надрізах. І так, замішали тісто хвилини 3, накриваємо і залишаємо на 1 годину на автоліз. Минула 1 година, додаю 11 грамів солі та вмішую в тісто протягом 1 хвилини. Далі додаю 35 грамів цукру і знову протягом хвилини вмішую цукор в тісто. Потім додаю до тіста 35 грамів м'якого вершкового масла і дуже добре вмішую ще близько 10 хвилин. Але з перервою у 5 хвилин. Так тісто набагато легше і швидше вимісити. Коли будете вмішувати масло, здаватиметься, що тісто розвалилося і стало неслухняним. Але потім воно почне збиратись докупи. Так що не хвилюйтесь. Я спочатку замішую в мисці, а далі вже буду місити на столі. А ви просто повторюйте за мною і все у вас вийде. Все дуже просто і легко. А якщо виникнуть питання по рецепту, сміливо задавайте їх у коментарях. Отже, збираю тісто і даю відпочити хвилин 5. Нехай відпочине і буду місити далі. Пройшло 5 хвилин, домішую тісто. Повторюйте за мною або вмісіть так, як вам зручніше. Але тісто потрібно добре вимісити. Від цього залежить, як я вже говорив, наскільки буде міцний каркас батона та чи не попливе тісто. Але не перестарайтесь і не перемісіть. Це також не дуже добре. Отже, тісто вимісив, збираю його в шар і перекладаю назад в миску.
Накриваю і залишаю при кімнатній температурі на бродіння приблизно на 3-3,5 години, оскільки у мене в кімнаті 20 градусів. Якщо у вас температура 23 або вище можливо, вам знадобиться близько 2 годин. Слідкуйте за тістом. Потрібно, щоб воно підросло приблизно на 30%. А якщо ви хочете залишити тісто в холодильнику на холодну ферментацію для ще більшої користі, то потримайте тісто при кімнатній температурі 1,5 години, а потім відправте в холодильник щонайменше на 8 годин. Минуло 3 години, дістаю тісто з миски і ділю його на 2 рівні частини. Щоб поділити більш точно, можна використати кухонні ваги. Робимо попереднє формування тіста такими рухами, як я показую. Накриваю і залишаю тісто розслабитись на 10-15 хвилин. Минуло ще 10 хвилин і тепер формую батони. Перевертаю тісто, трохи розтягую і складаю, як на відео. Злегка защіпую шов, трохи розтягую батон, з другим роблю все те ж саме. Подивіться, усе просто, швидко і легко. Трохи припудрюю заготовки борошном і розрівнюю по поверхні тіста. Перекладаю батони на лист для випікання, застелений пергаментним папером. Ще трохи припудрюю. За допомогою зроблених валиків із рушника підпираю боки батонів. І накриваю другим глибоким деком для випікання. Залишаю на розстійку ще на 2 години. Знову нагадаю, температура в кімнаті 20 градусів. Якщо у вас вища, процес може відбуватися швидше, стежте за тістом. Воно має збільшитись щонайменше на 50%. Пройшло 2 години, роблю надрізи за допомогою леза, або можна гострим ножом, різкими рухами по всьому батоні. Збризгую батони водою і відправляю у розігріту духовку до 240 градусів на 15 хвилин з парою. Далі понижую температуру до 200 градусів, прибираю пар і випікаю ще так 15-20 хвилин до золотистої скоринки і, звісно ж, орієнтуйтесь по роботі вашої духовки. Дістаю запашні батони із духовки, перекладаю на решітку охолонути і можна смакувати. Якщо рецепт батонів вам був корисний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі у наступному відео.